Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція», і ми будемо говорити, власне, про те, чи є шанси Україні стати туристично привабливою країною. Про це ми запитаємо у Володимира Федорченка, ректора Київського університету туризму, економіки і права, президента Асоціації навчальних закладів України туристського і готельного профілю, професора. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії. Вітаю теж. Ну і хочу розпочати нашу розмову, власне, з історії. Україна до революції на свого часу була туристичною мекою. Київ користувався надзвичайною туристичною популярністю. Багато туристів їхало в Київ лише в саму Києво-Печерську лавру, щоб тільки поставити свічку. Зокрема, до Києва їхали туристи з усього світу, щоб знову повернутися. Яка ситуація зараз? І все ж таки трошки про Київ дореволюційний. Це цікавий історичний факт. Справа в тому, що їхали в Київ для того, щоб повернутися назад додому і приїхати знову. І Київ називали маленьким Парижем. Ось. В той час в Києві було більше 60, тільки в центрі, наголошую, готелів. Дуже сучасних, безумовно, у відповідності до того часу. Ось. А що стосується лаври, дуже цікавий це приклад, я трошки його хочу розширити. Справа в тому, що лавра приймала в тому числі і прихожан безкоштовно. Коли ви заходите в лавру, з правого боку, внизу, там був своєрідний готель на 10 тисяч прихожан. Безумовно, рівень його був досить низький. Але безкоштовно. І ще цікава деталь. Якщо піднімаєтесь вверх, виходите з лаври, церква Святого Федора. Безкоштовні обіди. Це створювало такий резонанс цікавий серед народу. І тому з усієї Російської імперії, і безумовно, в першу чергу з України, йшли пішки для того, щоб поставити свічку за Петра, за Івана, за Марію і так далі, і так далі. Ось. Але свічки коштували певні гроші, і повністю лавра компенсувала всі свої витрати. І таким чином заробляла, і існувала, і розвивалася, і одноразово стимулювала розвиток туристської справи. Це було в дореволюційні часи? Це дореволюційне, так. Да. Ну, а якщо зараз, дуже коротко, безумовно, здавалось би, що те, що Україна геополітично розташована класично для туристського розвитку, це, як говорять, сам Бог визначив з одного боку. З другого боку, Україна має два моря – Чорне і Азовське, має дві великі річки – Дунай і Дніпро, має в цілому більше 60 тисяч рік озер, прекрасна погода, прекрасна природа, прекрасні пам'ятки чудові. Здавалось би, знову ж таки підкреслю на цьому, що все є, а результатів немає. В чому справа? В чому справа? Власне, у безпеці, в тому, що в Україні триває війна, з чим би це ви пов'язали? Ні, от давайте послідовно, але коротко, безумовно. Коли закінчилась в 1945 році Друга світова війна, Європа в жахливому стані була. В тому числі і класична в туристському відношенні країна Іспанія. Що робити, як бути, як виходити з цього становища, як поправляти економіку. Визначили в ті далекі роки туризм. І тоді керівник держави Франко оголосив і підкреслив, хто образить туриста, тот ворог нації. І сьогодні це класична в світі країна в туристському плані, приймає майже 65 мільйонів туристів, але надходження має більше 60 мільярдів доларів. Це, по суті, майже три бюджети України тільки від туризму. Пане Володимире, да. Туризм, український туризм може стати провідною ланкою економіки? Що для цього потрібно? Він може бути провідною, ще краще, щоб він був складовою, суттєвою, рухаючою, складовою часткою. Враховуючи, що туристська сфера багатовекторний напрям, ось тут треба, щоб відношення від перших осіб в державі було відношення відповідне. Я маю на увазі тріада наша, президент, Верховна Рада,
і Кабінет міністрів. І, безумовно, повинен бути центральний орган виконавчої влади в сфері туризму. Тому що законодавство, можна його критикувати, але є. Необхідні документи є. Я на це хотів би наголосити, що, між іншим, ми двічі вносили корективи в закон. Хоча законодавство в європейському плані створено в 70-х роках. І воно працює. Десь якісь корективи вносили, але не суттєві. Ми в 95-му перший закон прийняли, в 2003-му доповнення, зміни до нього. І зараз продовжуємо працювати, ще щось міняти. Так, да, можна щось міняти. Крім того, в нас прийнято дві програми Кабінетом міністрів. Одна до 2005 року, практично не виконана. Друга до 2010 року, ну, більш-менш, але принципові питання теж не вирішені. Дві стратегії Кабінет міністрів прийняв, наслідків ніяких. Значить, треба брати той реальний досвід, який є в світі. Напрацювань скільки, що тільки творчо опрацювати, просувати на наш ринок туристський, і справа піде. А що з європейського досвіду сьогодні потрібно врахувати насамперед? Ще раз повторюю, відношення держави – це принципове. Принципове питання. І відношення, і політична воля перших керівників у державі. І все стане на своє місце, і дуже швидко, між іншим. А всі якісь перепони, які існують, вони, безумовно, є. В тому числі і події з Кримом, події на Сході. Це все проблеми. Але світ і це пережив, і переживає, і одноразово прекрасно розвиває туристську справу. Ви говорите, що має бути окремий виконавчий орган, який буде, власне, і керувати. Да. От сьогодні в Україні багато є туристичних асоціацій, багато є приватних туристичних фірм. От чи можуть вони, яким чином скоординувати їх роботу для того, щоб вони працювали от на розвиток цієї туристичної сфери вже на державному рівні? Справа в тому, що ми проекспериментували все, що можна. За роки незалежності в Україні в межах 10 разів мінявся формат центрального органу виконавчої влади в сфері туризму. Зараз ми знову маємо чергову реорганізацію. Зараз туристська сфера знаходиться в системі Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Починали з відділу, ми ініціювали, підняли трошки вище до управління. Зараз департамент існує, але все-таки це осколок. Треба міцний, організований, високопрофесійний, центральний орган виконавчої влади в сфері туризму, який би виступав штабом, який би ініціював і акумулював всі ідеї, які є і у нас, і за кордоном, і впроваджував їх в життя. А що стосується асоціацій, я маю на увазі те, що в нас їх дуже багато. Їх десь приблизно, якщо всі порахувати прямо або опосередковано, які мають відношення до туризму, їх приблизно 60. З ними треба працювати, їх треба орієнтувати, координувати їх роботу і теж доповнювати те, що повинна виконувати в цьому напрямку громадськість, туристська громадськість і не тільки туристська громадськість. Тоді будуть наслідки. Власне, якщо ми говоримо про туристичний бізнес, про розвиток туризму в Україні, от яка ситуація сьогодні із туристичною інфраструктурою, з тими ж самими готелями? Ви говорите про те, що в дореволюційний період готелів, особливо в Києві, було надзвичайно багато. Да. А сьогодні, в принципі, можна сказати, що їх також, в принципі, достатньо в тому ж там в Києві, там у Львові, оскільки Львів сьогодні досить популярне місце, місто, куди їдуть і українці відпочивати, і європейці теж саме. А от в регіонах в інших. Ну, адже давайте. Багато цікавих маршрутів, історичних пам'яток і в інших областях України. Ну от давайте поміркуємо дуже коротко, яка тут складається ситуація. Готелів в Україні, я округляю, безумовно, в межах 2000. Це небагато, це зовсім небагато. Якщо врахувати, що в Парижі, наприклад, 800 і так далі, а тут ціла Україна, велика Україна, сама більша країна в Європі по території, ось, і має ось таку кількість готелів. От, власне, їх якість. Але,
якість. Ті послуги, які вони надають. Приблизно 40, а можливо й більше відсотків, це готелі побудовані 50-60 років. Це дуже примітивні будови. Дещо перебудували, то сьо, а це не вирішує суті справи. То, що ми бачимо в Києві, в інших великих містах України, це ж теж не вирішує суть справи і не являється візитною карточкою готельної справи. До цього питання треба підійти дуже глибоко професійно. Кабінет міністрів повинен створити програму, раз, комплексну програму, де повинні бути готелі, раз, які транспортні зв'язки з ними. Приклад, Бердянськ. По суті, туди добратися – це ціла проблема. Потяги не ходять, авіація – ні. Значить, треба їхати якимись шляхами іншими, там, через Мелітополь, то. Ну, згадаємо вітчизняні дороги. Безумовно. Ну, то взагалі катастрофічна ситуація. Таким чином ми створюємо людям труднощі, а вони їдуть на відпочинок. От вам протиріччя, розумієте? І одне за другим тягнеться. Ось, так що тут треба підійти по-державницьки. І тоді і наслідки будуть позитивні, і результати будуть дуже добрі. От створення цих готелів, маршрутів, це все має вирішуватися на державному рівні? Чи держава має задіювати і бізнесові проекти? От ми якраз і говоримо про те, що центральний орган виконавчої влади. Це, по суті, повинен бути штаб, галузевий штаб. Тісні співпраці, безумовно, з місцевими органами. Отут і ті асоціації, про які ми говорили щойно, повинні підключатись і вже використовують знання місцевих особливостей, місцевих можливостей, поєднаності з інтересами держави, вирішувати ці питання і впроваджувати їх в реальне життя. От, власне, питання безпеки. Яким чином вирішувати? Адже в Україні триває антитерористична операція. Можливо, це відлякує туристів. Тоді, як, наприклад, діє Ізраїлю, там постійно йде війна, але потік туристів не зменшується, а навпаки збільшується з кожним роком. Безпека – це, безумовно, питання питань. І на це дуже серйозну увагу приділяє і звертає увагу Всесвітня туристська організація. Це зафіксовано і в хартії туризму, яку прийняла Всесвітня туристська організація, кодекс туриста. Туристський етичний кодекс теж на це акцентує увагу, на безпеку. На безпеку. Ось. Провідні країни, в тому числі, про які ми говорили, Іспанія, Італія, Франція, можна продовжувати цей перелік, мають туристську поліцію. І просто так гід-перекладач, якщо він не має повноважень, він не має права проводити екскурсію, за цим слідкують. Рух транспорту слідкують, щоб не було скопичення. Можна до лаври підігнати одноразово 50 автобусів, і що там буде, можна 60. А можна координувати це все діло таким чином, щоб вони розходились по Києву і підходили до туристських об'єктів в певний час. Це все робиться. І безпека забезпечується з боку туристської поліції. Ось. І, безумовно, повний порядок і лад. В цьому відношенні у нас, безумовно, поки що дуже негативне явище. А от в якому стані сьогодні кадрове забезпечення тих людей, які мають відношення до туристичної сфери? Дещо зроблено. Дещо зроблено. В цьому відношенні і низка навчальних закладів готують фахівців. Ось. Я скажу так, от якщо конкретно, то перший, другий, третій, четвертий рівень акредитації, це вищий, ось приблизно 110-115 навчальних закладів це займається. Це багато, це багато. Ось. Яка тут проблема? Нам треба підтягнутись до європейських аналогів. І суттєво. Був зроблений нормальний, позитивний крок з врахуванням досвіду якраз європейського. Був окремий напрям підготовки фахівців для туризму, туристська спрямованість. Ось. Але потім в процесі реорганізаційних явищ це все діло відмінили. І зараз розгалужено це все діло. Ось. Знаходиться в сфері обслуговування, в сфері культури. Тут, ще раз наголошую, повинен бути окремий напрям туризм, підготовки фахівців для сфери
туристської, готельної і так далі. Тобто це мають з'явитися окремі заклади? Це заклади, то само собою можуть бути, і така практика існує, і можуть бути вони і в інших навчальних закладах. Але сама система підготовки повинна мати окремий напрям. Туризм, підготовка фахівців, туризм. Сьогодні це розгалужено, ще раз наголошую. Ось, в сфері обслуговування є в тому числі і туризм. В сфері підготовки фахівців для культури, в тому числі і туризм, і так далі. Ось, оце, в цьому напрямку треба дуже серйозно попрацювати, створити сучасні стандарти підготовки фахівців. Ось, враховуючи те, що особливо в готельній справі, співвідношення робочих посад і спеціальностей і керівного складу суттєво перетягує в сторону робочих. Значить, нам треба сконцентрувати увагу в профтехучилищах, в середніх навчальних закладах підготовку фахівців, а вищий рівень повинен бути вибірковий. Там повинні готувати дійсно вищого штабелю фахівців, які б здійснювали керівництво готелями, туристськими фірмами і так далі. А робочі спеціальності повинні масово готуватися. Загалом, що стосується співпраці, ви згадали про Всесвітню туристичну організацію. От за кордоном прийнято, якщо я не помиляюся, туристичні організації співпрацюють між собою, зокрема, відоме представництво ЮНЕСКО, яке займається збереженням історичних пам'яток. От як, власне, ця співпраця сьогодні представлена Україні, і що, які перспективи для української галузі відкриває така співпраця? Україна з 1997 року являється членом Всесвітньої туристської організації. Ну, дуже коротко про цю організацію. Це дуже авторитетна організація. Про неї, на жаль, мало говориться в нашій країні. Україну представляють три установи. Сама Україна. Україна є дійсним членом Всесвітньої туристської організації. Київський університет туризму, економіки і права є членом ділової ради. Готель «Дніпро» і Київська міська адміністрація – члени ділової ради Всесвітньої туристської організації. Це організація, яка об'єднує 156 країн світу. Вона є спеціалізованим органом Організації Об'єднаних Націй. Ось, співпраця буквально десь 6-7-8 років була значно активніша з цією організацією, ніж сьогодні. Планувалось проведення чергової Генеральної асамблеї Всесвітньої туристської організації. Уявіть собі на хвилиночку, якби в сьогоднішніх умовах, в тому числі і на Сході, і по Криму, приїхали представники 156 країн світу, який би це резонанс був, який і з політичної точки зору, і з організаційної, і з міжнародної. Ось. Але із-за того, що в нашій країні без кінця йде реорганізаційний процес центрального органу виконавчої влади, про який ми говорили, питання не вирішується до цього часу. Треба, як то говорять, і власть примінити, вжити. Ну, будемо сподіватися, що ці всі питання будуть озвучені під час парламентських слухань, які днями мають відбутися у Верховній Раді. Да. А з якими ініціативами, я знаю, що ви там будете брати участь у цих слуханнях, з якими ініціативами збираєтеся звернутися до законодавців? Ну, перш за все, ну, мова йде, по-перше, що це завтра відбудеться, так? Ось, і представники приїдуть з областей. Принаймні, активність дуже висока, тому що це другі парламентські слухання. Перші парламентські слухання в нашій країні були приблизно 15 років назад, і вони дали позитивні результати. Була створена вертикаль управління в країні туристською галузю, були інші заходи вжиті, тоді було і передбачено проведення чергової Генеральної асамблеї в Україні, але із-за 2005 року там поміхи були реальні, політичні. Ось цей захід не відбувся. Тому надії дуже великі. Треба відзначити, що Комітет Верховної Ради з питань молоді, спорту і туризму активний в цьому відношенні. І це те, що проходить завтра, буде проходити цей захід завтра, це заслуга в тому числі і їхня, дуже солідна. Ось. Тому надії великі. Обговоримо, приймемо рекомендації і саме головне,
щоб Кабінет міністрів, міністерства і відомства підключили до його виконання. І тоді, безумовно, можна розраховувати на те, що це буде поштовх, суттєвий поштовх в розвитку цієї дуже цікавої, важливої і в економічному, і в культурному, і в патріотичному питанні з точки зору виховання молоді. Справа буде зрушена з місця. Пане Володимире, і на сам кінець не можу запитати. От на початку програми ви говорили про те, що Україна має і два моря, і дві великі річки, і безліч малих річок. А оцей унікальний маршрут Дніпро-Чорне море-Дунай, який єдиний у світі і не має аналогів. От які перспективи його розвитку? Ну, ви знаєте, було замовлено, і Україна придбала 6 теплоходів. На замовлення України Німеччина побудувала 6 кораблів чудових. Ось, але це було, безумовно, принаймні 20-25 років назад, можливо, трошки більше. Ось, круїз користувався неймовірною популярністю в світі. Приїжджали, прилітали для того, щоб здійснити цю подорож. Тому що дійсно подорож чудова. По Дніпру з одного боку, потім по Чорному морю, потім по Дунаю пішли. І далі, і далі, і далі. Але сьогодні це практично все припинено. Остання червона рута ще працювала, я маю на увазі туристська фірма. Ось. Але економічні труднощі, по суті, паралізували. По суті, нема транспорту водного для того, щоб... Його треба обновляти. Це в першу чергу. Раз. Треба допомогти туристським фірмам реалізувати і впровадити це все діло в життя реально. А тут, в першу чергу, організаційне питання – це само собою, але питання пов'язані з налоговим тиском, податковим тиском, інші економічні важелі, які створюють дуже напружену ситуацію для реалізаторів цих програм. Це питання буде підніматися під час парламентських слухань? Безумовно. Передбачається багато і виступів, і гостей, в тому числі виступів, це позитивно, це добре, і бажання приїхати з областей велике, так що будемо розраховувати, що це що буде... воно буде вирішено, да. Адже я думаю, що безумовно. Багато українців мали надія, бажання. Надія повинна бути, і саме головне, щоб вона була реалізована. Да. Дякую, бажаю удачі, бажаю для того, щоб були сили, енергія реалізувати всі ці... плани. Отже, Володимир Федорченко, ректор Київського університету туризму, економіки і права і президент Асоціації навчальних закладів України туристського і готельного профілю був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.